Ватяні сніговики, фігурки різного розміру, дивовижні декорації – ось такі різноманітні макети різдвяних шопок підготували учні тернопільських шкіл та позашкільних закладів міста. Їх 34, і вони невеликі. Більші шопки також беруть участь в конкурсі, але вони розміщені у тернопільських церквах. Шопки різноманітні, бачу, що є зовсім інші, ніж не повторюються. Деякі є ті, що були минулого року, але в основному вони не повторюються. Це зовсім нові шопки. Ну і хотілося якраз так зробити. Такий подарунок для наших тернополян напередодні Нового року, відкрити це атрибутику нашого різдвяного, щоб люди на протязі свят могли піти, подивитися, ознайомитися з нашими традиціями, з нашою культурою. Крім шопок, в Українському домі перемога чимало дідухів, символічні і нетрадиційні з усієї області. В цьому році, який ми зараз проважаємо, в 2013 році, це рік Олекси Воропая, народознавця. Він сказав такі дуже чудові слова, що мова і звичаї визначають народ як націю. І от залучення наших вихованців, наші педагоги до вивчення звичаї і обрядів нашого українського народу і робить наших молоде покоління справжніми патріотами, справжніми українською елітою, українською нацією. Оглянути різдвяні шопки і прийнятись новорічно-різдвяним духом усі охочі тернополяни можуть в Українському домі «Перемога» до 16 січня. Потім визначатимуть кращий макет різдвяної шопки, яка отримує винагороду від влади міста.